Майже 1800 підприємств офіційно займаються працевлаштуванням українців за кордоном. Це дані Міністерства соцполітики станом на березень 2019 року. Лише за 2018 рік фірми допомогли знайти роботу понад 97 тисячам громадян України, переважно у Кіпрі, Польщі та Німеччині. А ще скільки трудових мігрантів, які виїжджають самостійно? А є вибор? Якщо Україна не дає можливості, дає друга країна, дає мінімум Словакія, Венгрія, Великобританія. Немає роботи, все позакривалося. Заводи закриті, фабрики закриті. Тут на Словакію, в Чехію їдуть. Ну що тут їдуть, а там далі в Італію їдуть. Критично, не дуже весело. Ну, але якось чекають всі, та й ми чекаємо. Родичі їдуть за кордон в Чехію. Польщу. Ну, як чого їдуть? Заробити гроші для сім'ї. Мусимо так жити. Якщо немає, держава нам не дає заробити, то мусимо так. Можу на тракторі працювати, на ескалаторі, на посадах, на плитці, на всьому, що треба. Польщу. Перший раз їду, то ще нічого так не знаю. Біднота тут, нема що. Мало платять, а чи їхати? Польща. Бо там стабільно платять, нормально. Заробітна плата влаштовує, можна так сказати, і працюю вже там почти більше року. Згідно з даними Державної служби статистики, у 2015-17 роках за кордоном працювало 1 300 000 людей. Інститут демографії у звіті 2018 року оцінив загальну кількість українців, які одночасно працюють за кордоном, від 1,5 до 5 мільйонів людей. Наше Закарпаття так народилось. Ми маємо чотири сторони, куди хоч не їдь. Чехія, Словакія, Венгрія. Угорщина, Угорщина, та є Угорщина, поляки. Ну, на Закарпатті можна заробити, квітки продавати, ягоди. Але це вже давно зайнято. Люди вже роками цим займаються, ніхто не хоче конкуренцію збільшувати. 30-40% виїжджають, не повертаються. Тому що прожитковий мінімум такий, як у нас, виходить, прожитковий мінімум. А зарплати, не скажу, що сверх-сверх, ну, зарплати можна прожити, купити собі. За автомобіль я в Україні повинен працювати за бівушний 2-3 роки, а там 2-3 місяці. Якби люди мали добру роботу, то тебе нічого не заробітки. А за що? Іншого немає такого виходу. Лише нема заробітку вдома, ти мусить іти. Підприємства закриті, все закрито. Ну, нехай мені хтось покаже у нас в області, що кілька тих підприємств, все, що можуть дати людям роботу. Я беру теоретично по Рахівському району. Там підприємств. Мрак закритих, а робочого місця нема. Ну, беремо Рахів, Бичків, Діловець і все це. То все на заробітки за кордон. Ну так від бідноти від чого їдуть? Якщо нема за що купити кусок хліба, лічитися, та як думаєте, як може бути? То все треба за все платити. А звідки брати ту копійку? За те, що там дадуть 3 000 зарплати? Чи звідки? Так масово? Звісно, масово. Вихід один, щоб зробили, щоб люди вдома працювали, щоб заводи повідкривали, які були заводи, всі позакривані, розбиті. А зараз немає нічого такого. Все своє, все повідкривали. Ну, я не кажу, що не платять людям, але недостатньо коштів. Прожити неможливо. Немає роботи, тут немає зарплат нормально. То їдуть, чого їдуть. Як наслідок, черги у сервісних центрах, паспортних столах, на контрольно-пропускних пунктах. Ціна питання у середньому 3-4 тисячі гривень на оформлені документів і приблизно 700 тисяч доларів США чистими щомісяця, як кажуть заробітчани. Тобто за мінусом витрат на житло та їжу. За місто ніхто не платить, то рідкісний случай. Прийти за документи, що тут роблять. В середньому від 100 до 150 доларів. Якщо той, на якого я працюю, видає мені якісь документи, виходить копійки. Якщо сам ну, до 3 000 гривень. Це так. З документами, страховочку зашитим. Відкласти. В нашу Україну кожен день ціни піднімаються, з кожним місяцем все менше і менше відкладується. Тому що ціни вгору, а зарплати на місці. В середньому 700 доларів, ну так, 700-800. Ну, я в хороших живу. Я жив в квартирі двохкомнатній, нас вже 4 людей, нормально. Чистими? Ну, десь около 1000 доларів. Ну, я приблизно заробляю. Ну, є хлопці, що й по 700 доларів, є по 500. Є, що не дадуть гроші. Не можна порівнювати одних до других. Хтось важко працює, хтось влаштувався краще. Ну, тому рівень і там наших людей різний, так як на Україні, так і в Чехії.
хтось працює важко, хтось працює легше. Ну, то дивлячись від, навіть від, як кажуть, освіти і в тому, як хто зачепився там. Хтось живе, як ви кажете, в бараках, хтось живе на квартирі, хтось працює більш-менш в офісі, а хтось працює в парниках або десь, не знаю де. Так що в Україні легко? Не думаю. Проте найбільша проблема заробітчан – втрата соціальних зв'язків. Діти ростуть без батьків, руйнуються сім'ї. І в результаті тут людина – чужий серед своїх, а там – свій серед чужих. Проблема велика, то страшна проблема. З кожної тисячі, берімо так, по 100 сімей розпадається. Це не менше. Ну, але в дальнішому, я знаю, що якось воно буде. Але поки що всі виїжджають. Страдає, їде зі мною, так само їде, і жінка їде. І малий приїжджає, син. З якої сторони дивитися? У кожного ситуація складається по-своєму. Так що, ну, не знаю. Особисто для мене не трагедія, для нашої сім'ї то не трагедія. Ну, не знаю, як для кого. Бо таке. Звісно, проблема і велика. Половина країни уйде, якщо так останеться. Як... Руйнуються сім'ї, да. Не можна заробити, люди без роботи. Діти страждають. В тому проблема, що самому не хочеться їхати, ну. Но... Як ще каже, йде 1 вересня, і це треба все зробити. А вірять усі без винятку опитані у кращу долю, як свою, так і України. Добрий Бог. Да, добрий Бог. Всі вірите, чекають. Вірите. Віримо, звісно, що віримо. Порядок навести. Порядок навести, роботу людям дати. Зарплату нормальну. Все, і люди будуть робити. Лучше вдома робити. Лучше вдома робити, чим десь їздити з дому. Десь під кінець його буде. Тому що я прийняти в власність автомобіль, який розбитий, його 25 років вбивали, тепер щось поміняти, ходову, так і Україна. Доки її не виладити, то тебе не буде. За місяць, за два, то нічого не зробиться. Надо подождати немножко. Подождати і потім робити то виводи, ні? Коли стане дуже добре, тоді повернуться. Половина. Надіємося, що буде на краще піде, так. Піде на краще, то, звісно, буде, може, надіємося на лучше, що. А тим часом роботодавці б'ють на сполох. Робота є, але Закарпаття така зарплата не влаштовує. За такі гроші сім'ї лише виживають. Кадровий голод вже відчувається, адже виїжджають найкращі. Люди кажуть, поки покращення Україні не буде, не повернуться.